Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ось таку цікаву смачну страву, як сосиска в лаваші. Вона обжарюється, виходить дуже соковита. Будемо робити в двох варіантах. Отже, перший, простіший варіант. Розбиваємо 2 яйця, щоб потім у них обмукувати наші сосиски в лаваші і жарити. Трішки солі. І легенько збиваємо. Відставляємо поки що і готуємо лаваш. Ріжемо лаваш на смужки такої ширини, яку довжину мають сосиски, що ви купували. Знову ж таки, сосиски в лаваші будуть смачними тоді, коли самі сосиски будуть доволі таки якісні. Для мене орієнтиром ціни сосисок, які вже можна купувати, є ціна м'яса, наприклад, куриного філе. Якщо, наприклад, ви купуєте сосиски десь які мають таку ж саму ціну, то це говорить про те, що вони більш-менш якісні. Якщо дешевше, то такої смакоти не вийде. В одну смужечку лавашу я завертаю відразу 2 сосиски. Тобто одну до половини, іншу до половини. І у нас виходить ось така подвійна трубочка. Чотири таких сосиски ми протикаємо наскрізь, протикаємо точніше, половинкою від шпажки. Було б краще, якби ви загострювали другу частину. Другу половинку шпажки, бо вона не загострена, важко протикається, але я так і використала. Отже, ось у нас 4 вже готових наші заготовочки. Нам залишилось їх просто розрізати. І виходять ось такі рівненькі, гарненькі сосисочні шашлички. Я вирішила зробити ще один варіант. Це ті ж самі сосиски в лаваші, але з додатковою начинкою із сиру, майонезу і зелені. Такі виходять з додатковим смаком і більш соковитими. Отже, я натираю сир на дрібненькій тертушці, нарізаю кріп, можна взяти іншу зелень на ваш смак. З руколою добре виходить. Додаю трішки приправ за смаком і мій домашній майонез. Кого цікавить рецепт майонезу, пошукайте, він десь в ранніх відео у мене тут на каналі є. Вже багато років не купую його. Весь час роблю. Отже, беремо таку саму смужечку і розмащуємо по ній нашу начинку тоненьким шаром. Зверніть увагу на ідею з начинкою, тому що вона може бути саме різноманітна. Для різкості і гостроти можна додати, наприклад, більше перцю або чеснику. Непоганий варіант, коли ви, наприклад, додаєте сюди багато начинки, більше сиру, наприклад, або можна взяти залишки картопляного пюре і теж до його додати сиру, приправок і ось таким шаром покрити лаваш. Виходить не набагато більше за розміром заготовочки і доволі таки смачні. Отже, закручуємо так само. І так само протикаємо шпажками.
Тут я спробувала інший варіант, тобто спочатку з країв, а потім ставити вертикально. Ось у нас знову 4 заготовочки. Це вже з начинкою. Обжарюємо просто в клярі, навіть просто збитих яйцях. І на гарячу сковорідку я використовую соняшникову рафіновану дезодоровану олію. Обжарюємо недовго, буквально пару хвилиночок, десь секунд по 30 з кожної сторони, до рум'яності. Можна ще обмокнути зайвий жир салфетками, зараз я це не показала на відео. Так, і ось такі вони смачненькі, гарненькі виходять. Дуже люблять їх діти. І це ще один цікавий спосіб приготувати сосиски. Міняючи начинки, то тут ви бачите прості, без начинки, вони і так смачні дуже. Міняючи склад начинки, ви можете дуже сильно змінити смак і вигляд страви. Це ось начинкою. Підписуйтесь, будь ласка. Буду рада вашим коментарям, лайкам і новим підпискам. Смачного!